В Україні продовжують фіксувати випадки масового підкупу виборців, який відбувається за допомогою адміністративного ресурсу. Повідомив про це міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Каже, що голоси скуповують на користь провладного кандидата. Один із таких випадків нині розслідують на Київщині, в місті Васильків. Там команда агітаторів обрали близько 100 людей з когорти найбідніших, після чого стали приходити до них додому. Під час особистої бесіди агітатори обіцяли зарадити в безгрошів'ї, натомість людина має проголосувати за провладного кандидата. В основному йшлося про одноразову оплату обсягом 1000 гривень, зауважив Аваков. Причому більшість таких підкупів відбувалася не за особистий рахунок кандидата, а коштом програми «Турбота», гроші на яку закладено до бюджету.